висить оцей постер «Не будь руснею, не сміти». Іноді так мало треба для щастя. Які проблеми підлітків? Навчання. Ну, тобто, ми вчимо, але на що воно нам, ми не знаємо. Навіщо я віддав купу років свого життя в школі? Я слухала кей-поп, іноді танцювала, та щось там співала і писала наукову роботу, але то таке. Добрий день, дорогі друзі. Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, доброї ночі, на забраніч. Охтирка на зв'язку. Продовжуємо нашу серію відеоінтерв'ю в рамках проєкту «Коворкінг-центр». Заряна у нас сьогодні в гостях. Добрий Це день. Волонтер. Ка. Вибачаюсь, так, фемінітиви, не забуваємо про них. Волонтерка, учасниця проєкту «Грін Охтирка». На ЮНІСЕФ ти також була задіяна? На ЮНІСЕФ, так. Угу. Так, добре. Давай, Заряна, може ти нам краще більше про себе розкажеш? Я не знаю, що розповідати про себе. Розкажи, хто Коротке ти? Досьє. Коротке досьє. Я Заряна, мені 16 років. Навчаюся в 11 класі. Супер коротке досьє, дуже дякую. До побачення. Ні, добре, продовжуй. Ну, напевно, треба розповісти, як я вступила в цей проєкт «Грін Охтирка». Взагалі, розкажи про досвід волонтерської діяльності. З чого у тебе почалося саме волонтерство? А так ти перервав. Людина хотіла розповісти про «Грін Охтирку». Ну, мене перебили. Ну, ми ж дійдемо до цього. Волонтерство і «Грін Охтирка» тісно пов'язані тому. Ну, добре. А саме до волонтерства я дійшла через війну. Тому що, ну... Почали бомбити, я така, ну що я хочу щось робити, але я не можу нічого робити, тому що мене не випускають то з підвалу, то з дому. І ближче до літа трохи нормалізувалося, і от саме влітку 22-го я почала там щось шукати, кудись ходити. Так. А тебе якась знайома, подруга, друзі взагалі затягнули цю тусовку, чи просто сама якось знайшла, долучилася? В цілому, я хотіла долучитися до молодіжного центру через Аню. Я не пам'ятаю, як її прізвище, але вона зараз виїхала, і вона тут влаштувала читацький клуб, чи книжковий клуб. Угу. Та. І я то хотіла через неї теж щось робити, але в мене тоді дуже не було часу, ну, тобто, як і зараз, але то таке. І от більше через Аню та, напевно, Алісу, тому що вона часто шахи влаштовувала разом із батьком. І, ну, вони щось роблять, а я що? А я нічого не роблю. Ну, не годиться, мені теж треба щось робити. А то я і почала щось робити, щось шукати. І так ти потрапила на ЮНІСЕФ, мабуть. Спочатку це був не ЮНІСЕФ, тип щось там проводив. Ага, це у нас був проєкт «Екодія», так? Так, угу. Спочатку на «Екодію», а потім на ЮНІСЕФ. Ну, тобто, спочатку я зареєструвалася на ЮНІСЕФ, і я там з Наталією трохи говорила, і я така, ну, якщо що, дзвони, пиши, будь ласка, якась тусня, та... Вона мені, здається, пише або дзвонить, точно не пам'ятаю. Але там якраз прибирали, напевно, той бусик. Старбас. Угу. Старбас. Тут треба фотку Старбаса. Бум! Бум! Як його прибирають? О, ні, там навіть там... відео є, я сама знімала відео. Так, це був бурчик, наскільки я пам'ятаю. І напевно. В рамках цього бурчика робили там прибирання. І стіну, до речі, за бусом угу. Також хлопці шпаклювали. Там, ми ще там за бусом прибирали. Угу. Там було багато бутилок. І не лише бутилок. Воняло дуже.
але ми прибрали, мені сподобалось, і потім я дізналась про екодію від Ірини з Анією. Вони там разом дозувалися, і я до них трохи. А щоб розуміти суть екодія, це що? Ну, щоб ті, хто дивились, розуміли, що це. Влад, допоможи. Добре, якщо коротко, екодія – це був такий проєкт у нас, напрямлений на фіксацію, фото- і відеофіксацію тих екологічних проблем, які виникли внаслідок російського вторгнення на територію України і взагалі після того, як квартирку бомбили. Тут така собі ситуація була екологічно дуже, дуже тяжка. Тому ми за фінансування саме громадської організації «Екодія» ми реалізували проєкт, де визначали, які в нас є найбільш проблемні місця по місту з екологічної точки зору, можливі шляхи їх вирішення. Старбас. Ні, Старбас це був бур. А по «Екодії» ми там конкретно дивилися. До речі, є у нас так само на каналі Вахтирського молодіжного центру. У нас є відео із опитуванням громадян Ахтирки. Там було кілька відео. Так, кілька відео. Як вони відносяться до розвалин в центрі міста. Взагалі, що потрібно робити, щоб місто було чистіше, красивіше і так далі. Класний проект був, класна. Робота була дуже гарно проведена. Ви тоді ходили, знімали інтерв'ю. Ну, точніше, не інтерв'ю, а питали у людей їхню думку. Так, запитували. Це те саме відео з універмагом? Так. І з універмагом це одне відео було, інше відео було про опитування, ще було узагальнююче відео, що там смітники знімалися, які у нас там за містом, де мотокрос, і по місту. Але результат після цього проєкту досі є, бо, наприклад, якщо йти по вулиці 8 березня, туди через Шевченка як їхати, повертати, виходить в сторону там, де... Фурманова. Напевно, не пам'ятаю. Ну, і там є 8 березня вулиця, прямо перед мостом, де був раніше стихійний смітник. Зараз чистенько прибрано, і висить оцей постер «Не будь руснею, не сміти». Ага, а потім прямо під цим постером такий лежав пакетик зі сміттям. Ну, його прибрали. Да? Угу. О, круто. Так, Ігор, тебе хотів запитати за результат діяльності в грідних тирках. Нормально. Чому ти не запитуєш? Ну, Влад запитав. Влад, чому ти не дав слово Ігор? Я дав. Влад передав мої побажання з приводу моїх питань про діяльність «Грі на хтирки» у 2022 році. У 2022 році. Добре. Ми прибирали влітку. Доволі багато було прибирань. До речі, я не на всіх була, тому що в мене там була накладка. Ми прибирали отож там за мостом, а потім в парку, той, що Рошен. Біля книжки. Так. Також ми прибирали в рамках Всесвітнього дня прибирання, чи як там його називається. І саме те прибирання влаштовувала я та Катруся. І ми прибирали... Я не знаю вулицю. Назва хоч приблизно, вулиці. Де вона знаходиться. Частина так. Просто Ахтирки назви, щоб люди знали. Здається, там, де Доміно магазин, чи не Доміно? Батюка. Так, да, Доміно – це Батюка. Батюка і там колишня Чапаєва. Таке. Ну, там ось така Слобідська. Вулиця. Слобідська. Так, і ми там прибирали за магазином, але, типу, не саме за магазином, а от оце магазин, отут така стежечка, і ми прибирали там, де дерева. Бо там, ну п'ять був. А також на рахунок «Грі на хтирки» зараз я працюю над тим, щоб написати проєкт і віддати його на грант на сміттєсортувальні баки і, типу, налагодження зв'язку між сміттєсортувальними баками та саме заводами, куди це можна відвести. Мені Влад допоможе, так? Це дуже круто, так, залюбки, це наше. А проєкт це як ГО вже у вас є, чи? Ще немає. Ну, а писатиметься як ГО, чи окремо? Цього я теж ще не знаю, я лише, типу, на стадії задумки, і як це можна сформулювати.
А про всі ці можливості ви можете дізнатися, якщо відвідаєте наш Ахтирський молодіжний центр, де ми допомагаємо молодим людям знаходити можливості розвитку, фінансування на власні проекти і ініціативи. Тож запрошуємо всіх до нас на заходи. Реклама. Це наш канал, ми можемо собі дозволити. Тобто матюкатись ми не можемо дозволити, а рекламу, ну ладно. Шкода так. А мені ні, мені можна. Ну, бачиш. Ну, не знаю, все рівно, так чи інакше, культура мовлення, вона все рівно важлива. Ну, так, я погоджуюсь, тому буду менше вживати, старатися. Це тільки на цьому ж відео, чи взагалі? Взагалі, напевно. Але то так, напевно. Добре. Тоді розкажи, будь ласка, де тебе застала війна? Де мене застала війна? В ліжку. Я лежала собі, спала десь з третьої ночі. Я лягла о третій ночі. Прокинулася о шостій. Ну, типу, в школу ж вставати треба. Що? Мене будить мама. Говорить, що... Є дві новини. Хороша і погана. В школу не треба. А яка хороша? Ну, це в школу не треба. Ну, так, в школу не треба. Це гарна новина була. У нас тоді якраз була дві контрольні, напевно, з української мови та географії, пам'ятаю. І їй подзвонила тітонька, типу, мамина сестра, для мене тітонька, і говорить, що почалась війна. Мама одразу, типу, плаче, складає валізку. Я не знаю, що вона туди пихає. Я така, типу, нащо тобі 10 носків? Ну, хоча б 3 носка. Після 10 носків валіза наповнилася. Так. Типу, і ми... Це ж зима, носки махрові. Так, і ми переходимо, приїжджаємо, не знаю, як це назвати, до тітоньки. Тобто, ми були напроти екомаркета жили. І ми переїжджаємо ось на Перемогу 11. Там, типу, ми всі разом. Ніби трохи безпечніше, але ні. Ну, добре. Було дуже прикольно перевозити кота, тому що я його несла в руках. І це було весело. Він мені потряпав тут всю курточку. Та це те, що запам'яталося. Потім ми сиділи... Моніторили новини, часто спускалися до підвалу. Я, здається, трохи накачала собі ноги, тому що, ну, ми, типу, униз, потім вверх на четвертий поверх пішки, потім знову униз. І так, типу, дуже багато разів за ніч, за день. Ну, так, тоді частенько були тривоги, і треба було бігати. Так. Також дуже запам'яталося те, що у нас тоді вже вимкнули тепло і вимкнули воду. Ну, тобто, ні, вода була, але вона то була, то не було. І через це ми набрали цілу ванну води, щоб, ну, щоб була. Я голову не мила десь тижня два, напевно, чи навіть трохи більше. І я говорю мамі: мам, давай ми відріжемо мені волосся, і я помию волосся в раковині. І вона така: ну, та я пам'ятаю, що ти ніби хотіла давно собі відрізати волосся. Ну, добре. То тобі подарунок на 8 березня. Ми відрізали волосся. Це було цікаво, тому що ми відрізали самі вдома. Вийшло максимально рівно. Ну, максимально, як тільки могло бути вдома. І я нарешті тоді помила голову. Я була настільки рада, що я помила голову. Це нарешті сталося. Іноді так мало треба для щастя. Ну, в принципі, комфорту тоді не вистачало, мабуть, всім, так? Дуже не вистачало. Дуже багато людей було в підвалі з вами. Ми сиділи не саме в підвалі, а на техповерсі.
Тобто там було трохи тепліше, ніж в підвалі, але трохи небезпечніше, ніж в підвалі. От саме в підвалі сидів весь поверх, ну, люди ті, хто не виїхали. Там було багато дорослих, тітоньок, бабусь. Я їх не рахувала. Ми кілька разів спустилися, але ми спускалися ж з котом та псом. Пес був від тітоньки. І він дуже гавкав, тому ми переселилися трохи вище. Там було тепліше, і саме там з нами було... Ну, тобто, нас – це 1, 2, 3, 4, 5, 6, ще двоє, і ще тітонька якась там на п'ятому поверсі, здається, вона живе. І ще іноді до нас заходили люди, теж, що трохи тепліше у нас, а в підвалі холодно, дуже холодно, там максимально було холодно. Навіть холодніше, ніж на подвір'ї. То на кілька хвилин чи на кілька годин піднімалися просто, щоб було трохи тепліше. Що я ще можу розповісти про війну? Психологічний стан, який був. Психологічний стан. В цілому, саме на той момент мені не здавалося, що мені якось дуже погано. Тому що... Я просто пішла в соціальні мережі і в аніме. Я там дивилася якесь аніме, я вже не пам'ятаю, яке саме, але я дивилася, і мені було нормально. Я його також дивилася з сестрою, іноді без неї. Я була тією людиною, що, типу, підтримувала всіх. І для мене це було окей. Ще можу розповісти про те, як ми переїхали, типу, із багатоповерхівки в будинок, тому що, ну, занадто холодно було, а потім переїхали в будинок, і там трохи тепліше, бо було опалення. Там була така гарна собачка, така вона велика, чорна, і коли вона до мене бігла, запригувала, я падала. Це було дуже весело, я з нею часто гуляла, тому що, а що мені ще робити там? Я там сижу, нічого не роблю, можливо, дивлюся качені історії. Небезпеки, урагани. Така музичка. Це дуже з далекого мого дитинства, я ще пам'ятаю ці качені історії. Вони ще, їх ще хтось дивиться? Ну, я передивилася всі серії, що були доступні на українській мові. Угу. Ну, здається, це зараз там... за період того, як сиділа по підвалам, так? Чи ні? Чи взагалі? Коли вже в приватній будинку. Ну, приватний будинок, але ми все одно спускалися до погребу. Угу. І там ми сиділи і грали в слова. Оце, що запам'яталося. Лайфхак. Коли вирубають світло, грайте в слово. Абетка. Тобі на А. Так. І весь цей шлях спочатку, від початку війни, коли ти думала, чим тобі займатися, знайшла ти себе у волонтерстві. Так само була задіяна як волонтер на проєкті ЮНІСЕФ, який у нас тут в Ахтирці був. І цей проєкт ЮНІСЕФ тебе привів до вчорашньої, позавчорашньої події. Так. Розкажи нам, що це була за подія. Я не дуже сильно знаю, як там, типу, офіційна назва. Але це була стратсесія, типу, як стратегічна сесія. Там була Олена Зеленська. Угу. Вона дуже гарна. Але не вийшло її обійняти. Я прям засумувала тоді. Ну, добре. І вона називалася «Скажи чесно, ти як?». Ми говорили про те, як ми. Також люди із залу задавали запитання, типу, як зірковим гостям, але там не всі були зірки. Був бой. Поганий жарт.
Ми, до речі, з ним сфотографувалися. Яка зірка, такий жарт. Ні-ні-ні, ні, насправді Велбой... Велбой крутий. Красавчик. Велбой молодець, молодець. У нього, в принципі... Що саме, таку дозволю собі малесеньку ремарочку вставити. Ми, будучи... Коли Велбой почав свою творчість? Я думаю, давно, гуси, років 5 назад. Гуси, бо, рік назад. Бо ми були в Польщі, і, звісно, ні для кого не секрет, що вже там, ну, скажімо так, з 2015 року туди, в сторону ЄС, на заробітки дуже багато наших... Велбой приїжджав. Ні, Велбой не приїжджав, але люди приїжджають і включаються і хід гуси, і всі співають, боже, який класний чувак, просто. Він вообще, він красавчик. Ви бачили цей кліп? Та це просто бомба. Хлопець відривається, дивіться, він такий живий, класний. І тут я дізнаюся, а звідки він? З Груні. А ти не знав? Ні, ну я ж тоді кажу, я був поза... Ну, гусей крутили взагалі з кожної банки, по кожному радіо, маршрутках, його реально, ну, минулим літом закрутили просто до смерті. Капець, я не пам'ятаю, чи я взагалі чула її. Я застав лише тоді, коли в Європі з кожного утюга, як то кажуть, грала пісня. Підскажіть мені. Велбоя? Ні, не Велбоя. Тільки є на кухні, ні. На кухні плакала. Казка. Так це ще було років так 5. Ні, просто це я пам'ятаю яскраво. А саме гуси я тільки чув від людей, які приїжджають і просто кажуть, це бомба, це хіт, це взагалі що це щось. Велбоя. Велбой, іди на підкаст. Він... Я б не хотів би приходити, коли мене так позвали. Я погано пропоную. Так, Велбой, ми тебе запрошуємо до нас на інтерв'ю докторського молодіжного центру, тому, будь ласка, долучайся. Бери гусей. Приходь. Ну, хоча б одну. Ще одного, а чого зразу? Чого фемінизм? Ну, тут, щоб в центрі поставити, так гарненько. Ні, ну, гусака чи гуску. А хто там ще, до речі, був зірок? Я бачив фотку з Педаном. Педана, Велбой, Роксолана, Олена Зеленська. Ну, Олена Зеленська – це зірка. Це понятно. А, ні, а Роксолана, тебе, чи це зірка? Я взагалі, коли типу, дізналася, що буде Роксолана, я спочатку подумала, почекайте, вона ж, ну, якщо ми, як Роксолана? Якщо ми зараз говоримо не про Охтирську газету, тоді я не знаю. Газету привезли на ту Зеленську. Яка Охтирська газета? Ну, а хто це, Роксолана? Хто знає? Ні. Ну, окей, добре. Ну, добре, вона не настільки популярна, як «Фанька, встанька, що таке? Приготуй». Погоджуюсь. Я також не знаю, про що ви. Ну, це пісня, яка заїла в тіктоці, але це такий низькосортний. Так. Це стьоб над русскими? Ну, не стьоб, це просто от перше... Саме, що примітивне прийшло в голову і що можна зарифмувати, положили на пісню і запустили в TikTok, де багато хто почав під це знімати і тим самим роблячи популярнішим цю низькосортну музику, якщо можна її так назвати. Але ж в цілому для просування саме українського це добре. Ну, є багато аналогів, які більш... якісніші, які не можуть пролізти за рахунок таких. От. Ну, це в цілому це добре. Якщо розібратись, то не дуже. Окей, у нас є представник молоді, і представник молоді може розказати взагалі, які в нас зараз тренди є з українського. Ми вчора розмовляли про важливість зараз української мови і просування української мови, і те, що зараз з усіх ефірів повирізали всі ці русські пісні. Що зараз звучить в телефонах молодих людей? Ну, конкретно в тебе, що ти зараз слухаєш? Френк Сінатра, так? Ні, у мене... Зараз мене потягнуло на саме от українські такі давні пісні. О, цікаво. Прям майже як народні. Це ми з Владом можемо розбиратися. Ну, тобто я собі завантажила... От, «Ой, хто п'є, тому наливайте. Маруся, раз, два, три калина. При долині кущ калини». Ну, типу,
Щось... Український народ, фольклор. Це ти зараз називаєш, а в мене, знаєш, в голові, як мені так десь рочків 6, я тоді жив у Василькові і приходив до своєї бабусі. У них така була віранда велика, вся скляна, зрозуміло, що як раніше всі ці віранди скляні були. Mm-hmm. І там стояло радіо грало. І одна калина за вікном була кожен божий день. Це я зараз пам'ятаю. Я, до речі, теж таке пам'ятаю. Типу, я приїжджала в село до бабусі, і там дідусь постійно вмикав радіо, і там от ця пісня постійно лунала. Ну, тобто... Це Піротав? Так. Ще Гайтана, я маю два вікна. Яких два вікна, вона мало ніхто не розуміє, але теж ця пісня. А так, якщо із більш сучасних, то... Олег Скрипка. ВВ, воплі від оплясова. Воплі від оплясова. Окей, я знайшла антитіла. Яка пісня? Бери своє. Сад світ, касета. О, це прикольно. Це, кстати, ти Сад світ зараз в тіктокі. Сад світ круті. Дуже сильно всі його репостять, там відео під нього знімають. Яка саме, забув, популярна пісня? Сад світ. Нам треба якесь... Силуети, о. Нам потрібно щось зняти, якийсь окремий подкаст, запросити молоді і поспілкуватися реально про сучасні пісні. Бо я, окрім джазу, зараз взагалі нічого не слухаю. Ну, добре. А що ще? Все? Ну, там просто я дійшла до пісні «Зрачу» і, ну, далі не треба. Так, добре, ми зупинилися. А ця пісня пана Романа. Ми зупинилися на зірках. Ми зупинилися на зірках. Зірках. Ладно, Лена Зеленська. Так, вона дуже красива, ми вже зрозуміли, так. І не вийшло її обійняти. Так. Чому? Охорона заважала? Ну, так. Реально вона з охоронцями була? Що? Вона з охоронцями була? Ну, не те, щоб з охоронцями. Ну, я думаю, там охорони було... Там були воєнні. А, і вона, типу... Ні, так я просто не знаю, я ні разу не бачив. Це був захід позавчора. Це так. Був захід стосовно стратегічного планування від міжнародної програми ЮНІСЕФ. Хто не знає, що таке ЮНІСЕФ, ми тут зробимо вставочку. Це програма від ООН по захисту дітей. От. І Олена Зеленська опікується взагалі цим напрямком зараз в Україні. Наскільки я знаю. Так, і от саме зараз ми для чого там зібралися? Для того, щоб зрозуміти, що треба підліткам. Типу, які проблеми є в підлітків і як їх можна вирішити. Тобто, була стратсесія, і потім, чи якось воно по-іншому називалось, панельна дискусія, а потім стратсесія. Во. От на панельній дискусії були оті всі люди, а потім на стратсесії нас розділили на команди, і ми ото в командах працювали над певною темою. Особисто я працювала над темою проблеми підлітків. Якраз актуально. Так. Які проблеми підлітків? Навчання. Чому я чую? Аргументовано. Чому я кожного разу чую, що проблема підлітків це навчання? У мене це не було ніколи. Ну, просто зараз це онлайн, я думаю, через це в першу чергу. Я просто не вчився. Це було дуже просто. Якщо це ми говоримо про школу. Ні, в коледжі, в університеті я навчався, бо навчання було цікаве. В школі абсолютно. Ну, ти не навчався, а от, наприклад, деяких підлітків, можливо, навіть більшість підлітків прям заставляють навчатися, тому що, ну, дивись, я не навчався, ти навчайся, тому що будеш як я, ну, навчайся. Тоді тут вже трошки ширша проблема йде. Це не проблема навчання, це проблема тих людей, які тебе змушують навчатися. Проблема мотивації. Трохи не так, але, ну, добре. В цілому, ми це теж проговорювали, тобто, саме навчання, воно не підкориговане під наш час. Ну, тобто, ми вчимо, але на що воно нам, ми не знаємо. Тобто ми вчимо ось логарифми в математиці, а я не розумію, на що воно мені треба. Ну, це проблема, я скажу, така досить давня. Так. Ніхто ніколи не розумів, навіщо взагалі так. Ну, це в принципі... Інтеграл. Ти хоч раз в житті десь використовував інтеграли? Я навіть більше скажу, я в житті не використовував табличку множення.
Ну, табличка множення ще ладна. Я, ну, були моменти, коли вона пригодилась. Інтеграли, ну, я ні разу не пожалкував, що їх не знаю. Ну, інтеграли потрібні для людей, які займаються IT і математикою. Так, ну, це, ну, там інтеграли скрізь. Окей. Якщо ти плануєш, що ти будеш йти в IT-сферу, то ти маєш вчити інтеграли. Але дуже багато, у нас дуже багато дискусій було в рамках моїх, наприклад, якихось тренінгів, там, де я їздив на якісь тренінги, якісь дискусії, так само ми з молоддю спілкуємось. Якщо ну, наша система освіти, вона, скажімо так, застаріла, так, на мій погляд. Так. Чому? Бо ти вчиш дуже багато предметів, які тобі в житті не знадобляться, в принципі. І ти перевантажуєш собі цим мозок. Ну, в тебе реально було дуже багато... У мене було дуже багато предметів, які мені в житті ні разу не знадобились. Окей, математика, можливо, вміння рахувати, воно потрібне, добре, я нічого не маю проти. Але якщо ми розмовляємо про шкільну програму, і ти ще, будучи підлітком, не знаєш, в якій сфері ти будеш працювати, де ти взагалі себе бачиш, ти взагалі нічого не знаєш. Тобто, що, я ще нічого не знаю, ще нічого не розумію, чим я хочу займатися в житті. Окей, ну, IT там перспективна сфера. Добре, всі тебе випихують на IT, батьки кажуть, що треба йти в IT, бо це престижна професія, за неї гарно платять. Ти приходиш в IT, і воно не твоє. Такий, навіщо я віддав купу років свого життя в школі, далі в університеті, для того, щоб вчити інтеграли, які мені взагалі не заходять. Ага, і ще гроші на курси. Тому що, ну а що? Ще гроші на курси, так. Тому, ну, якщо проблема підлітків навчання, то як для тебе воно взагалі? Навчання – те, що потрібно навчатися, чи те, що якісь є, наприклад, елементи, які тебе не влаштовують в навчальній програмі, чи взагалі? В цілому, мені подобається навчання, в школі, особливо те, що та коли ми приходимо в клас і можемо спілкуватися, ну, типу, вживу. Але ти якби закінчуєш школу, і ти не знаєш, що тобі робити далі. Тобто, ось дещо можна змінити, дещо можна переформатувати, і тоді це буде, ну, набагато крутіше. Наприклад, ввести уроки психологічної освіти, ввести, ну, чи якось це по-іншому назвати, але щоб там розповідали про знання з психічного здоров'я, як це, для чого це, чи це взагалі нам треба, чи не треба. Потім сексуальна освіта, її теж дуже не вистачає. Зоря, дякую, це ідеальний момент для реклами. Приходьте до нас в Охтирський молодіжний центр. Ми займаємося тим, що даємо молоді розвиток, освіту, неформальну освіту, тренінги із всіх цих питань, що назвала Зоряна. Що тобі ще запам'яталося на зустрічі ЮНІСЕФ? На зустрічі ЮНІСЕФ. Те, що там був дядя, представник типу ЮНІСЕФ в Україні, він постійно розмовляв англійською, а там не було ні субтитрів, ні типу синхронного переводу. Я так сиджу, слухаю. І понімаю, тобто розумію, що я зрозуміла одне слово – вайф, май вайф, ну, все. Ну, добре, там, можливо, трохи більше, не так? Тому ми так само проводимо курси вивчення іноземних мов. Ні, насправді, з однієї сторони я трошки жартую, так, а з другої сторони... А з іншої не жартую. А з іншої сторони ми проводимо курси іноземної мови у нас в молодіжному центрі для того, щоб якраз наші волонтери або взагалі підлітки, які хочуть таке щось дізнатися, могли зрозуміти, що кажуть дяді. Дяді. Чому так мало людей займається вивченням іноземних мов? Якщо ми говоримо про підростаюче покоління, про підлітків, це молоді люди 14-17 років. Я не знаю, як за підлітків, я можу сказати за себе, чому я зараз не вивчаю англійську мову. Тому що мені треба здати ЗНО. І, типу, я планую вивчати англійську мову, коли я здам ЗНО, тому що в мене немає часу, ну, тобто, взагалі. Я розумію, що можна витрачати, ну, типу, не годину,
на англійську мову, а там хвилин так 15-20, це і результат буде менше, але це буде хоч щось, типу, замість нічого. Але я ще не навчилася планувати свій час, тому є, що є. А шкільних знань базових не вистачає? Ну, те, що в школі... З англійської? Да. Так. Я можу розповісти, як у нас проходить урок з англійської мови. Тобто нам вчителька говорить, напишіть текст на таку-то тему, на наступний урок ви розповідаєте його. І що ти з цього навчишся? Ти навчишся, не знаю, ставити ось тут листочок і говорити в камеру, читаючи. І все. Систему освіти, на твою думку, як потрібно зараз було б спрямувати? В який керунок? Щоб це було більше структуровано, щоб більше предметів було, наприклад, якась робота для профорієнтації. А, до речі, я про неї не згадала, та ти мене тоді перебив на сексуальній освіті. Вибачаюся. І я тоді хотіла сказати, що та профорієнтацію, тому що, ну, я дізналася, що я хочу бути психологом, тоді, коли я пішла до психолога. Потім я ще, типу, вагалася, чи мені треба туди, чи я взагалі перенесу це. І потім влітку Наталя проводила то профорієнтаційну штуку якусь. І ото я зрозуміла, я хочу бути психологом, мені подобається професія людина-людина. Так. Живе спілкування з людьми. Живе спілкування з людьми. Шикарно. Що б ти порадила молодим людям, які готуються до ЗНО, маючи вже такий досвід волонтерства, маючи досвід... Ти взагалі, ну, ти можеш зрозуміти рівень, наприклад, що було рік назад, і той рівень, на якому ти знаходишся зараз, що ти була поруч з Оленою Зеленською і з багатьма потужними медійними особами України, стояла поруч і взагалі у всій цій тусовці? Ну, в цілому зараз я ще не дуже сильно осознаю це, але коли я дивлюся назад, я реально розумію, що для мене це великий ріст. Ну, тобто, що я була рік назад? Я слухала кей-поп, іноді танцювала, щось там співала і писала наукову роботу, але то таке. А зараз? Зараз це набагато крутіше. Я визначилася, яким я хочу бути. Ну, це дуже круто. І, до речі, у мене навіть були випадки, коли я, типу, як психолог, уже допомагала людині. І я просто в ці моменти така, типу, Боже мій, я тобі допомогла, я реально тобі допомогла. А це дуже круто. Дякую. Класно. Це так. Дуже класно. А те, що я хочу порадити іншим людям, дітям, підліткам, робіть те, що вам подобається. Ну, тобто... Це неоднозначно дуже. Те, що вам подобається, і те, що не заборонено законом. Так. Тобто, якщо вам подобається малювати, але у вас немає часу на те, щоб малювати, знаходьте час на те, щоб малювати, тому що, наприклад, та сама математика, ну от наша вам математика, краще малюйте, це для вас, для вашої душі. А математика що? Ну, тьфу, її можна списати. Але не на ЗНО, до ЗНО трохи все-таки треба готуватися. Так. Дуже дякуємо тобі, Зоря, що ти до нас сьогодні завітала, приєдналася, розказала про свій досвід. Experience, так. Це що таке? Так, дякуємо. Так, а переклад? Experience. Досвід. О, дякую. Дуже дякуємо, підписуйтесь на наш канал. Сьогодні дам слово Ігорю. Це кінечне слово чи кінцеве? Чи як? Ну, мабуть, буде кінцеве. Ну, я вам скажу так. Пийте молоко, нюхайте квіти, слухайте Зоряну на підкасті, чекайте наші наступні інтерв'ю. Цікаво. Дякую.